Сміття серед квітів і вже на початку літа достиглої вишні. Так виглядав приватний сектор по вулиці Учнівській. На сміттєзвалище територія перетворилась стараннями однієї з мешканок. Жінка кілька місяців збирала мотлух біля власного двору. Через це у купі сміття завелися пацюки і таргани. Люди неодноразово намагалися поговорити із сусідкою, але контактувати вона відмовлялася. Взагалі не реагує, да. Продавати не буду, машина скоро прийде, то бере і все так от. Біля сміттєзвалища сморід, а ще люди бояться, що купу хтось просто підпалить. Дітвора петарди, видать, бросала і запалилася. Тоді в 10 часов, кажеться, вечора, і через твій двор лізли туди тушити. Ні постійні скарги сусідів, ні штрафи та попередження від інспекції з благоустрою на жінку не вплинули. Тож тепер підрядники приїхали ліквідовувати звалище. Ми не виключаємо, що така ситуація буде повторюватися, якщо вона не буде ніяк реагувати, ну, сусіди і місцеві мешканці не мають страждати від того, що в них така сусідка є, тому районні адміністрації, інспекції з благоустрою знов прийдеться залучати техніку і наводити лад на землі комунальної власності. В інспекції нагадують, захаращення території карається штрафом до 1360 гривень для фізичних осіб і до 1700 гривень для юридичних. Натомість по вулиці Учнівській горе-сусідку місцеві і далі намагатимуться навчити прибирати за собою. Юлія Демиденко, Микита Дейнега, телеканал Z.